В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської облради Григорій Діденко. В Ізмаїльській картинній галереї відбулося засідання Національної спілки художників Ізмаїла. Каратистки з Одеської області вибороли повний комплект медалей престижного турніру у Франції. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Україна продовжує боротьбу з коронавірусною хворобою. 34 408 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 28 січня в Україні понад 3,5 мільйона хворих на коронавірус. З них понад 99 тисяч летальних, понад 3,5 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходиться 37 пацієнтів, з них 5 – діти. В Дунайській обласній лікарні 28, четверо пацієнтів у реанімації, одного підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 312 ізмаїльчан, в тому числі 8 дітей. Через спалах коронавірусу дітей знову можуть відправити на дистанційне навчання. Міністерство охорони здоров'я 26 січня рекомендувало українським школам перейти на дистанційне навчання у зв'язку з погіршенням ситуації щодо захворюваності на коронавірус. Міністерство охорони здоров'я України рекомендувало перевести школярів 5-11 класів, а також студентів на дистанційне навчання там, де ситуація із захворюваністю на коронавірус особливо складна. Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської облради Григорій Діденко. Він оглянув низку об'єктів, на які облрада планує виділити кошти. Мова йде про ковідний госпіталь по вулиці Єдності, травматологічне відділення Центральної міської лікарні, нову ПЛР-лабораторію на вулиці Клушина, проєкт «Чиста ріка» та реконструкцію центрального стадіону. Про підсумкові рішення, які були прийняті в ході візиту, дивіться у репортажі. В рамках робочого візиту Ізмаїл відвідав голова Одеської обласної ради Григорій Діденко. Разом з міським головою Андрієм Абрамченком та головою Ізмаїльської райдержадміністрації Родіоном Абашевим він оглянув низку об'єктів, які реалізуються в місті та потребують фінансування, у тому числі з обласного бюджету. Робочий візит розпочався з об'єкта, де планують будівництво шпиталю для лікування дітей, хворих на COVID-19. Розмістити його планується на вулиці Єдності, 75, де раніше знаходився тубдиспансер. Наступним об'єктом, який відвідав голова облради, стала центральна міська лікарня. На сьогоднішній день на місці колишнього психіатричного відділення будується травматологічне відділення з операційним блоком. Планується тут мощна хірургія на 60 коек, мощна травматологія на 40 коек. Роботи не прекращаються, роботи ведуться. Ну, отлично. Надіємося на госфінансування, благодаримо за допомогу. Серед об'єктів, які відвідав Григорій Діденко, поліклініка на вулиці Клушина. На четвертому поверсі йде капітальний ремонт та будується нова медична ПЛР-лабораторія. Її вже охрестили однією з найбільших у регіоні. Нова ПЛР-лабораторія значно скоротить період між забором аналізів та отриманням відповіді, відзначив міський голова. Сьогодні у місті здійснюється тільки забір аналізів, дослідження яких проводиться в Одесі. Так, ми сьогодні веземо в Одесу. Неважно, це наша городська клінічна лабораторія, чи Smart Lab це робить. А сьогодні буде наша ПЛР-лабораторія. Ми зможемо вже після обіду отримати результат. Да. Обладнання для нової ПЛР-лабораторії вже є. Після завершення ремонтних робіт лабораторія почне функціонувати. В ході робочого візиту голова Одеської обласної ради відвідав оновлену поліклініку Дунайської лікарні та оглянув її після ремонту. До того ж, на базі поліклініки вже майже місяць працює пересувний мамограф, який було закуплено за ініціативи Одеської облдержадміністрації згідно програми Національної служби здоров'я України. На сьогоднішній день по області впроваджується, скажімо так, така програма, як онкологічний чекап. Вже в Ильичовську відпрацювали, почали працювати неділю роботи. А в Відіополі неділю працюють вже тут. Вот этот проект, який ми показуємо сьогодні, це проект совместної роботи двох учреждень обласного підчинення. Це Одеський обласний онкологічний диспансер і Дунайська обласна лікарня. Мы, объединяя наши усилия технические, врачебные, интеллектуальные, сегодня добиваемся того, что даем возможность людям
реализовать их право на бесплатное обследование и лечение в наших лечебных учреждениях. Это действительно реальность, и любой пациент там сегодня может подтвердить. Завітав Григорій Діденко і до Ізмаїльського підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Там йому провели презентацію нещодавно отриманої техніки, показали зал для засідань та продемонстрували роботу служби загалом. Далі він оглянув роботи, які були проведені на місці будівництва каналізаційного колектора. Цей об'єкт реалізується в рамках європейського проекту «Чиста ріка». Даний проект підтримав, внесен на площадку ДФР, підтримав руководством обласної адміністрації обласного совєта і планується реалізація в цьому році. Наш депутат, це Діденко Юлія Сандровна, вона винесла його на розсмотрення парламент і сподіваємося, що також буде підтримав Кабінетом міністрів про фінансування в цьому році. А так фінансування, і ми плануємо завершити до кінця цього року. Останнім пунктом, який відвідав голова облради, став центральний міський стадіон, де передбачене подальше проведення реконструкції. На стадіоні в рамках реновації планують замінити глядацькі трибуни. Однак фінансування на це потрібно з обласного та держбюджетів. Григорій Діденко повідомив, Верховна Рада вже виділила кошти. В бюджеті гроші предусмотрені на реалізацію цього проєкту. І осталось діло, скажімо, за малим, організувати фінансування. Сейчас депутаты будут работать с кабинетом министров, мы включимся в эту ситуацию. Я думаю, что общими усилиями, совместно с городскими властями, мы этот проект должны будем реализовать. На сессии облради, яка відбудеться 3 березня, питання стосовно співфінансування Ізмаїльського центрального стадіону буде винесене на розгляд. Крім цього, на сесії розглянуть і можливість фінансування інших великих проєктів, які раніше презентувала влада Ізмаїла. Це мощні проєкти, великі проєкти, требующие, конечно, государственного финансирования и помощи областного совета обязательно. Городскому бюджету будет тяжело это сделать. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. Сьогодні, 28 січня, відбулася 19-та сесія Ізмаїльської міської ради 8-го скликання. У зв'язку з карантинними обмеженнями вона знову пройшла у дистанційному режимі. На порядок денний було винесено ряд питань, серед яких забезпечення співфінансування проєкту «Чиста ріка» в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна» 2014-2020, припинення роботи комунального закладу позашкільної освіти станція юних техніків шляхом реорганізації приєднання, перейменування нового палацу спорту у спортивний комплекс «Ізмаїльський палац спорту». В ході засідання депутати також внесли зміни у бюджет Ізмаїльської міської територіальної громади на 2022 рік, міську цільову програму «Здоров'я Ізмаїла» та програму «Оздоровлення дітей». Ряд питань, винесених на сесію, депутати одноголосно підтримали. 26 січня в стінах Ізмаїльської картинної галереї відбулося засідання Національної спілки художників Ізмаїла, на якому обговорювався план діяльності талановитих митців на 2022 рік. Подробиці дивіться у сюжеті. 26 січня в стінах Ізмаїльської картинної галереї відбулася мистецтвознавча конференція Національної спілки художників Ізмаїла. На засіданні обговорювалася виставкова діяльність картинної галереї, в якій брали участь художники. Також ділилися багатими враженнями від зустрічі із колегами з інших країн через телемост. Та усі присутні митці на порядку денному обговорили та затвердили план діяльності на рік щодо нових зразків живопису, скульптури, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва. Любителів образотворчого мистецтва цього року очікує маса барвистих сюрпризів та дивовижних відкриттів. Також на засіданні відбулося урочисте вручення дипломів та медалей престижного творчого конкурсу Art Excellent Awards Міжнародної академії сучасних мистецтв. Золоту медаль у номінації «Арт-проєкт» за креативну програму проведення міжнародної акції «Ніж у музеї» в Ізмаїльській картинній галереї з 2011 по 2021 рік отримала директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова. Приємно було і, собственно, неожиданностью такой приятной было вручение медали Академии современного искусства, которая, собственно, вот наградила наш музей, меня лично как автора такого большого проекта, масштабного, который проходит в нашей галерее уже 8-й год. Называется эта акция «Арт-проект. Ночь музея». Ну, это очень сложный по сценарию, на самом деле, проект художественный. Почему? Потому что задействовано очень много коллективов города. Самое главное, что, в общем-то, это цельный такой, очень интересная такая вообще сама по себе акция международная. К ней готовится каждый музей в различных странах мира. И проходит это, как правило, 17 мая.
Этот день, на мой взгляд, ну, для каждого музея очень значим. Ніч у музеї – це міжнародна культурно-освітня акція, під час якої Ізмаїльська картинна галерея працює до пізнього вечора або навіть у нічний час до останнього відвідувача. Мета акції – підвищення інтересу широкої аудиторії і насамперед молоді до музеїв. 2021 року Ізмаїльська картинна галерея провела ювілейну 10-ту ніч у музеї. Многие, хто буває тут і хто, в общем-то, є постійними посетителями музеїв і знає, що таке взагалі робота музеїв, говорять о тому, що от іменно в Ізмаїльській картинній галереї ці акції проводяться, ці ночі в музеї проводяться по-особенному. Люди не хотят уходить. И на самом деле одно действие перетекает в другое. Есть в этом проекте то, что является уже таким, ну, самым таким основным. Это открытие сразу нескольких выставок. Это обязательно презентация какого-либо уникального произведения искусства. И называется это выставка одной картины. Это обязательно живая скульптура, которая присутствует в наших залах. Это какие-то новые премьерные знакомства с музыкантами, не только с художниками. Вообще с людьми мира искусства. Також у цій акції беруть участь молоді художники, студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету з кафедри образотворчого мистецтва. Кожен із присутніх може підійти до починаючого художнику з просьбою о том, щоб він написав його портрет. І от пишеться такий портрет, експрес-портрет, а-ля прима, да, називається цей жанр. Це дуже цікаво. Саме в Ізмаїльській картинній галереї в акції «Ніч у музеї» вперше з'явилися майстер-класи. На участие в мастер-классах откликается очень много наших художников. И эти мастер-классы проходят в разных жанрах. Это и декоративно-прикладное искусство, это может быть и графика. То есть самое большое разнообразие. И в мастер-классах принимают участие как юные художники или просто дети, принимающие участие, вот, являющиеся посетителями нашей выставки, а так и взрослые. У цьому році також очікуйте масштабну акцію «Ніч в музеї». Масштаб вообще выставок и вот этих проектов, он настолько велик и настолько вот как-то с каждым годом он становится все более и более разнообразным. В общем-то, конечно, мы очень серьезно думаем над сценарием, и в этом году тоже, я надеюсь, мы подготовим очень интересный, очень разнообразный и содержательный сценарий, и очень оригинальный. Також престижною нагородою – срібною медаллю нагороджена Надія Ільїна – художник та прикладник-кераміст. У номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» Надія Генріхівна була відзначена за триптих «Активний початок нескінченності». Я дуже благодарна за участь в цьому конкурсі. Я отримала друге місце. Так, моя робота називається «Активне начало безконечності». Це декоративно-прикладне творчество, кераміка. Вот, принимала участие первый раз, очень волновалась, но, в принципе, это моя не первая международная выставка, вот, но в этом конкурсе первая. И я за это благодарю нашу картинную галерею. Снежана Щербина, Руслан Гуцало для программы «Новин». Сьогодні в пункті пропуску «Кучурган», що на кордоні з Молдовою, прикордонники Подільського загону виявили викрадену іномарку. За кермом автомобіля «Ауді» з номерними реєстраційними знаками невизнаної Придністровської Молдовської республіки перебувала 35-річна громадянка України. Під час прикордонного контролю відбулось спрацювання бази даних Інтерполу. Охоронці кордону з'ясували, транспортний засіб 2004 року випуску було викрадено в Чехії у лютому 2021 року. Наразі автомобіль передано представникам Національної поліції для подальшої перевірки та прийняття правового рішення. Поти вивезти з країни старовинні монети громадянці України завадили прикордонники Ізмаїльського загону спільно з митниками. Дві копійки Російської імперії, викарбуваних у 1812 році, та 12 монет Британської імперії, датованих 1903-1948 роками, українка намагалася провести через державний кордон, заховавши їх в пластикових банках з-під миропродуктів у своїй автівці. За цим фактом співробітники митниці склали протокол про порушення митних правил. Старовинні монети вилучили для проведення експертизи культурних цінностей. Прикордонники Ізмаїльського загону провели бойові стрільби. Військовослужбовці підрозділів охорони державного кордону та прикордонної комендатури швидкого реагування протягом 2 тижнів відпрацьовували комплексні заняття з практичним виконанням стрільб. Ці навчання проводились планово на стрільбищах поблизу сіл Лощинівка, Долинське, Шевченкове, Ізмаїльського району, села Виноградівка, Болградського району та на острові Зміїний.
Після проходження інструктажу з техніки безпеки та теоретичних занять з матеріальної частини зброї, охоронці кордону виконали вправи з автомата АКМ, а також з групової зброї – снайперських гвинтівок, кулеметів та гранатометів. Свою майстерність у володінні зброєю військовослужбовці доводили влучними пострілами по різним мішеням, що були розташовані на визначених відстанях. За результатами проведених стрільб, весь особовий склад отримав позитивні оцінки, що свідчить про високий рівень вогневої підготовки в Ізмаїльському прикордонному загоні. Каратистки з Одеської області вибороли повний комплект медалей престижного турніру у Франції. Титулована одеська каратистка Анжеліка Терлюга, срібна призерка Олімпійських ігор у Токіо та лідер світового рейтингу у ваговій категорії до 55 кілограмів, тріумфально повернулася на татамі після невдалого виступу на чемпіонаті світу. За крок від золота зупинилася вихованка одеського клубу «Тигриня» Юлія Палашевська, яка виступала у категорії до 50 кілограмів. Нарешті бронзову медаль у Парижі виборола найтитулованіша каратистка України – представниця Чорноморська Аніта Серегіна. Таким чином, представниці Одеської області вибороли повний комплект нагород, що, до речі, допомогло збірній України посісти друге місце у командному заліку. Загалом, на рахунку українських каратистів та каратисток – 4 медалі, 3 з яких вирушили до нашого регіону. Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, необхідно дотримуватися простих правил безпеки. Не наближатися до будівель, з яких можливий схід снігу, падіння бурульок, та не дозволяти цього дітям. При виявленні бурульок, що висять на даху вашого будинку, необхідно звертатися в організацію, яка обслуговує ваш будинок. Звертати увагу на наявність небезпечних утворень скриги і снігу на дахах ваших будинків. За наявності огорожі небезпечного місця не проходити через нього. Обов'язково попереджайте про небезпеку ваших дітей. Шановні мешканці, не забувайте про небезпеку у зимовий період. Виконання цих простих правил збереже ваше життя та здоров'я. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні – дивіться далі. Долар США – купівля 28 гривень 75 копійок, продаж 29 гривень 2 копійки. Євро – купівля 32 гривні 3 копійки, продаж 32 гривні 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер західний – 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень північно-західний – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 0,2 градуси морозу, вдень – 3,5. 5 градусів тепла. Погода в Одесі хмарна. Можливі опади. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 1-3 градуси тепла. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також у YouTube-каналі izmailtv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. До зустрічі у наступних випусках.